Навчання є надзвичайно важливим та актуальним в наш час, адже наші працівники мають розуміти, що дотриматися чинного законодавства є надзвичайно важливим, а використовувати адмінресурс та не дотримуватися термінів виборчого законодавства є неприйнятним і недопустимим в наших умовах. Ми поважаємо виборців Хмельниччини і пропонуємо дотримуватись усім таких самих принципів. Під час навчання представники політичної сили вчилися застосовувати на практиці новели виборчого кодексу. Як реєструються кандидати, як реєструються виборчі списки, які подаються документи, як проводити агітацію і працювати з виборчими фондами. А також ми навчилися підбивати підсумки наших місцевих виборів 2020.